Представники українських військових вперше показали нову колісну бойову машину, виготовлену на території України. Фотографії зразка озброєння були опубліковані Генеральним штабом Збройних сил України. Нові моделі військової техніки, зокрема модернізована бойова машина піхоти, один ТС з українським модулем, спис Синтез, бронемашина Онціла та інші транспортні засоби, були представлені головнокомандувачу Збройних сил України Олександру Сирському. Однак особливим виявився технічний зразок бронемашини з шістьма колесами, назва якого наразі не розголошується. Зовнішня машина майже повністю повторює контури відомої моделі Мбіомбі з колісною формулою 6 х 6, розробленою південноафриканською компанією Paramount Group. Мбіомбі – це колісно броньована бойова машина, яка була створена Paramount Груп у 2010 році. У бронемашині можуть розміститися вісім піхотинців. Кожному з яких виділено окреме протимінне крісло. Предбачено три члени екіпажу командира, водія та навідника. Вихід з десантного відділення для екіпажу та піхотинців, реалізований через задні двері. В базовій комплектації машина важить 16 тонн і має третій рівень захисту за стандартом Стенек 4569. Це означає, що вона може витримати обстріл зі стрілецької зброї калібру 7, 62, 51 мм. Крім того, розробники позиціонують бронемашину як захищену бойову одиницю, яка здатна витримати вибух міни до 10 елогамів тротилового еквіваленту завдяки двом шарам веподібного дна. Озброєнням машини є український бойовий модуль спис-синтез. Який включає 30 мм автоматичну гармату ЗТМ 1 або 30 міліметровий автоматичний гранатомет КБА-117, парний кулемет ПКТ калібру 7,62 мм і протитанковий ракетний комплекс Бар'єр з можливістю випуску двох ракет. Модуль стабілізований у двох площинах, що дозволяє оператору вести вогонь під час руху. Для роботи у всіх погодних умовах навідник має тепловізійний канал у прицілі. Машина має колісний повний привід з формулою 6х6 та оснащена дизельним двигуном Cummins isp 4 300 кВт з автоматичною шестиступінчастою коробкою передач Еласон. Швидкість руху досягає 100 км за годину, а запас ходу складає 700 км. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні.